І словом, і справою. Весь світ продовжує активно підтримувати Україну у кривавій війні проти Росії. Мільйони людей засуджують дії країни-агресорки та намагаються розплющити очі росіянам. Як світ розповідає про жахіття в Україні та закликає зупинити війну, Дар'я Пшенична далі. Уже майже два місяці події в Україні нагадують фільм жахів, який наші захисники ось-ось вимкнуть. І поки для сусідів на Сході кровопролиття та вбивства – вигадка та провокація, товариші на Заході усіляко підтримують українців. Відтак у Нью-Йорку найвідоміший хмарочос світу Empire State Building щовечора підсвічують синьо-жовтими кольорами, а в Техасі біля прапора США майорить тепер і наш, український. На боці України і відомі особистості. Французький актор П'єр Рішар записав відеозвернення до Путіна, у якому засудив агресію проти України. Мене розриває на частини від того, як Орда вторглася в Україну. І вторглася – це слабо сказано. Це вторгнення, яке перетворилося на масові вбивства. Я навіть сказав би на варварство. Я впевнений, немає нічого, що могло б виправдати вбивства жінок, дітей і мирних жителів. Це просто жахливо. Не мовчить американський актер Річард Гір. Він висловив слова підтримки та зазначив, що приєднався до міжнародної благодійної організації, яка допомагає жертвам війни в Україні. Жінки, діти, маленькі хлопчики та дівчата, люди похилого віку, змушені втекти від війни. Страх, голод, холод, поневіряння у пошуках безпеки та допомоги не залишаться віч-навіч з проблемами. У Південній Кореї про зупинення війни кричать із неба. На знак солідарності з Україною десятки дронів написали у повітрі «Ні війні» та створили синьо-жовтий прапор на тлі нічного неба. А у Литві озеро біля російського посольства наповнилося кров'ю. Воду там пофарбували у червоний, аби привернути увагу суспільства до військових злочинів та геноциду в Україні. І хоча більшість росіян заплющують очі або ж просто не хочуть бачити те, що відбувається в Україні, є й ті, хто не злякався путінського режиму та висловив свою думку. Російський активіст Антон Горбань загорнувся в жовто-синій мішок і ліг у середмісті Великого Новгорода. Після новостей з Бучі, перших фотографій, перших відео, я не спав всю ніч, мені приснився сон в цьому полубреду. І, собственно, він, мабуть, приснився багатьом людям, які зараз лежать по городам по-разному, с завязанными руками на асфальте. Нічого від них человеческого я не ожидаю. Нічого людського від росіян не чекають вже й українці, але все одно не втомлюються нагадувати освободітелям за зруйнований мир. Я Макар, мені сьогодні 7 лет. А это мой дом. Вот, это мой дом. Спасибо спасителям из России, что сделали вот такое. Ну, то, що ви зараз бачите. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал відкритий.